Лютий – останній місяць зими. Ще морозно, сніжно, зимно, віє холодний вітер, але з-за хмар частіше виглядає сонечко. Дні стають довгими, тане сніг, плачуть бурульки. На лісових галявинах з'являються перші весняні квіти, прокидаються проліски. Вони ніби співають пісню і сповіщають світ про те, що до нас вже йде весна. Проліски – дуже ніжні, тендітні, невисокі квіти, але вони дуже сміливі, мужні, не бояться холоду і снігу, і морозу. Вони своїми тоненькими зеленими листями начебто пробивають сніг. Листя витинаються з землі разом з квіткою. Квітка схожа на дзвіночок білого кольору. Має видовжені, загострені на кінці пелюстки. У неї ніжні, ледь чуткі пахощі. Проліски аромат полюбляють рости на сонячних галявинах, в лісі, в парках. Цікаво знати, що у проліска є свій день. 19 квітня багато країн світу відзначають День проліска. Його придумали і затвердили в Англії в 1984 році. Давайте ми проліски сьогодні намалюємо. Приготуйте художні матеріали. Ми сьогодні працюємо гуаш'ю. Нам знадобляться пензлики, гуаш білого, зеленого кольору, тонований папір, палітра, вода і серветки. Починаємо. В центрі листа малюємо тоненьким пензликом тендітні ніжні стеблинки. Вони схожі на гачечки. Проліски – невисокі рослини, трішки вище 10 см. Стеблинки повертаємо і вправо, і вліво, деякі нижчі, деякі вищі. Ось так. Ці квіти занесені в Червону книгу України. Зривати їх не можна. Можна тільки милуватися, малювати, споглядати. Гуашю білого кольору намалюємо квіти. Проліски не бояться холода, снігу і морозу. Вони прокинулись, щоб своїми квітами, дзвіночками розбудити весь світ і сповістити про те, що йде весна. Несе тепло і співи птахів. Скоро прокинуться після довгої зими трави, комахи, тварини, квіти, бруньки на деревах. Чекаємо весну. Але зима ще сильна, люта, запорошує нас снігами, обдуває вітрами, не віддає свої права, лютує. Викладаємо сніг, білий, пухнастий, під ніжки проліскам. Ось так, широким пензликом, густо. Трішки додамо холоду, голубої фарби. Не забувайте промивати гарно пензлики, коли міняєте колір фарби.
повітрі кружляють сніжинки. Лютий лютує, але час іде, і одна пора року змінює іншу. І ми вже відчуваємо в повітрі запах весни і чекаємо її. Наш малюнок готов. Дякуємо вам, друзі, за увагу. Малюйте і творіть разом з нами. До нових зустрічей, до побачення!